У Дніпрі водій ДЕО збив неповнолітнього хлопця. На щастя, юнак вижив. Свідками аварії стали патрульні, які саме їхали на інший виклик. Правоохоронці одразу викликали швидку і почали надавати першу допомогу потерпілому. Пішоходу 14 років. За попередню інформацію, в нього розсічення підборіддя і струс головного мозку. За словами очевидців, хлопець перебігав дорогу по пішохідному переходу, однак на червоний сигнал світлофора. Його госпіталізували в обласну дитячу лікарню. У поліцію повідомили, що в деталях інциденту ще доведеться розібратися ґрунтовніше.